холоди ще не настали, а мешканці сіл і приватного сектору вже активно готуються зустрічати зиму. Юрій, Закарпаття вже має запаси дрів. Аби не замерзнути під час морозів, довелося пожертвувати власним садом. У мене багато старого сада, значить, я цей сад старий та палю. І буває таке, що треба не вистачає. А Ольга з Чернівецької області приїхала купувати паливо. Доброго дня. Я би хотіла випустити 5 кубів дров. Можна? Можна. Тут, ласка, присядьте. У вас є паспорт, ідентифікаційний код. Все добре. Дрова нашій героїні обійшлися у 5,5 тисяч гривень. Утім, є дешевший варіант – замовити товар у державному інтернет-магазині «Дрова є», не виходячи з дому. Лісництва вже давно зробили запаси. Щоправда, діє правило – можна брати не більш як 15 кубів палива в одні руки. Вартість одного кубометра першої групи на Франко-Лісосікі, так як ми бачимо, коштує 1116 гривень за один метр кубічний. Є великий попит на дрова, але стараємося забезпечуємо всіх. Готуватися до холодів з літа взялися й українські енергетики, бо ворожі обстріли торік стали справжнім випробуванням на міцність української енергосистеми. Утім, зараз у Міністерстві інфраструктури впевнено звітують, до опалювального сезону Україна готова на 90%. І навіть у випадку ворожих обстрілів фахівці знають, як реагувати. У нас є певні резерви, закуплені з резервного фонду, є модульні котельні, є станції очищення води, які, до речі, в Херсонщині використовувалися. І ми моделюємо надзвичайну ситуацію. На платформі одного з підприємств організовуємо ці навчання, навчаємо персонал, як використовувати це обладнання. А от тарифи не зміняться, запевняє заступник міністра. Тарифи будуть такі не на тому ж рівні, як і в минулому опалювальному сезоні. В минулому році Верховною Радою було прийнято закон про мораторій на період воєнного стану щодо підвищення тарифів для потреб населення. Водночас у Міністерстві енергетики звітують, Україна внаслідок ворожих обстрілів та окупації втратила майже половину всієї генерації електроенергії та тепла. Чиновники вже розробили графіки відключень світла, але в Міненерго кажуть, поки що жодних обмежень для українців не передбачають. За тими планами, по яким рухається підготовка до опалювального сезону, за тими графіками, ми не прогнозуємо відключень ні від 1 жовтня, ні, сподіваюся, взагалі за період ОЗП, але це знову ж таки за умови пошкодження значного генерації, яке може бути. До того ж, робота над захистом кожної ТЕЦ, кожного водоканала чи трансформатора триває щодня. Була розроблена програма «Фортеця», відповідно до якої також було прийнято багато урядових рішень щодо того, як саме ми будемо здійснювати фізичний і інженерний захист об'єктів енергетичної інфраструктури. Ми практично завершили, але ми розуміємо, що нам треба посилювати антидроновий захист, думати над тим, як ми можемо зменшити можливі наслідки ракетних ударів. Утім, як бути, якщо раптом у квартирі все ж надовго зникне світло, опалення чи газ? Відповіді на ці питання знає Гліб Скоробагатов. Він – експерт з виживання. Біля власної домівки влаштував справжній бункер і ділиться ідеями на власному ютуб-каналі. Каже, вихід можна знайти з будь-якої халепи. Проблема – це, коли ти умер і не знаєш, чим зайнятися. Все становиться просто задача. І якщо задача – зігрітися у морозні дні, допомогти може звичайна металева фляжка. Наповнення фляги – глицерин. Ну, там может быть и масло подсолнечное, любая тягучая жидкость. То есть даже можно использовать соленую воду. Освітити приміщення можна за допомогою ліхтаря та пакета. І коли я включаю вже непосредственно фонарь, то він працює по принципу лампочки. Тобто виходить, що світ заливає все пространство. Продукти можна зберігати у сумці холодильнику. Якщо ж грошей на магазинний варіант немає, можна змайструвати самостійно із коробки та термоволокна. Повірте, це сутки, двоє, совершенно спокійно, нічого не портиться, ні колбаса, ні яйця, ні якась там печеночка, вот рибка і так далі. В екстремальних умовах можна навіть власну електроенергію виробляти за допомогою міні-сонячних батарей. Коштують вони близько 1000 гривень. Принаймні, телефон чи павербанк зарядити можна. А якщо трохи розщедритися, то додаткові кіловати можна й накрутити за допомогою ось такого пристрою. Її можна там і підзаряджати, і щось там запустити, к примеру, да? Але це можна все время вот таким от образом маслати. Ну, тобто, кому-то, в принципі, це буде навіть і нервоуспокоїтельним варіантом, да?
Отже, варіантів безліч. Утім, енергетики запевняють, навіть попри підступні плани рашистів занурити Україну у кам'яний вік, ми упораємося з усіма викликами. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, Геннадій Онікієнко, Андрій Анастасов, Ольга Лучик, Ігор Ріга, Мар'яна Марти, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».